Надзвичайно насичений сьогодні вийшов ранок. Саме 25 жовтня відзначається день народження Національної спілки художників України. Тому ми просто не могли не поговорити сьогодні про творчість, про художнє мистецтво. До нашої студії ми запросили молоду, активну творчу особистість, художницю Ната Мікеладзе. Доброго ранку. Доброго ранку. Звісно, з'явилися вже роботи на нашому столі. Я думаю, що ми обов'язково поговоримо про це. Я думаю, що багато полтавців знають Ната Мікеладзе як достатньо активну особистість. Чимало проєктів було організовано за вашої участі. Розкажіть, на чому зараз акцентували свою увагу, чим найбільше займаєтесь? Зараз я займаюся, пішла у таку власну творчість, бо раніше, коли організовували різні заходи, там і кадитаріум, і партер з Артуром Мираяном і іншими людьми, то ну, це займає багато часу, і дуже часто свої твори я там не виставляла, бо просто не встигала їх робити. Зараз думаю, який мій шлях далі, які мої дії, і в якому руслі мені продовжувати працювати. Що зараз ближче, найбільше підходить вам до душі, чим зараз займаєтесь? Ми бачимо, є картини, так? В яких стилях малюєте? Ну, тут представлені картини і ілюстрації. Вони не несуть за собою ніякого змісту, просто зображення трошки стилізоване, інтерпретоване, там, переосмислене десь. От. Які є матеріали використовуєте? Це акрил, він зручний. Він не має запаху, він швидко сохне, гарно покриває, і ним зручно працювати будь-де, і в майстерні, і вдома. От. Ще працюю олійними фарбами, але це в майстерні, і це поки що такі тільки початі проекти, ще не завершені, ще в процесі. Я знаю, що дуже вдалою була співпраця з дизайнерами, здається, полтавськими, коли виготовлялись різноманітні речі і використовувались якісь ілюстрації ваші, в тому числі. Я бачу, зараз ми також бачимо аксесуари, так? Це також за вашою участі створення. Ми працювали з Дубвоск. Ось ця верхня картина, одна із тих ілюстрацій, які розміщуються на клатчах Дубвоск. Ще працювали не тільки з полтавськими, а й з різними виробниками українськими. Там я малювала для них або ілюстрації слугували принтами для виробів. Співпрацюємо з різними брендами. Угу. А все ж таки, чого б вам хотілося найбільше? От якщо для художника брати якусь таку глобальну мету, мабуть, у кожного є вона. Яка вона для вас? Ну, я зараз думаю над цим, і є там декілька таких течій, які, в принципі, можуть перетинатися, можуть не перетинатися. Мене цікавить те, коли ілюстрація чи картина стає річчю повсякденного вжитку. От, наприклад, як от брошки. Так, можете показати поближче. Візьму, запуталась. Це не брошка, а підвіз. Фазан. То була картина з фазаном, і просто цей фазанчик перескочив уже у такі річ, яку можна одягнути, взяти з собою. Це вирізана за моїм макетом пташка, і я її вручну розмальовую. В таких в мене там серія є, зараз ще розроблю інші. От, тому цікавий такий аспект, коли там або принтується, або там як клатчі, да? Або там футболки, одяг. На постільній білизні також друкували. Мені така, дуже подобається така ідея. Така співпраця, так, мене цікавить. Я знаю, що ще був такий проєкт, коли ви робили листівки. Так, так він є. Він є, він продовжується. Як триває робота над ним? Ну, нормально. Я тоді розробила зі своїм уже чоловіком ряд листівок, і вони продаються. Плануємо поповнювати запаси, але поки що руки не доходять до того, щоб зробити нові ілюстрації в іншому стилі. Це будуть також ілюстрації, ви продовжуєте цю тематику, так, Полтава, якісь полтавські краєвиди чи щось інше? В основному це Полтава і плюс додаткові якісь там
просто подарункові там квіти, не квіти, різні там тваринки такого плану. Угу. Ната, завжди ми питаємо у наших творчих особистостей, у творчих гостей, що для них є основною мотивацією для створення робіт, і взагалі, можливо, які секрети, який найкращий час, підходящий для створення, наприклад, картин. От що має статися, щоб ви почали писати картину? Що вас надихає і коли це відбувається найчастіше? Ну, насправді, для мене, як такого фактору натхнення, буває дуже рідко, да, uh-huh. що там прямо от складаються там всі зорі і uh-huh. все інше. В основному я сприймаю це як свою роботу. До цього треба ставитися серйозно, як до будь-якої іншої роботи. Треба просто сісти, почати, і там вже воно саме з'являється. Uh-huh. Я ніколи не знаю, як воно, як картина, у мене вийде в результаті. Так, в результаті. Тому для мене це сюрприз і це цікавий для мене процес. Бо ну, я спочатку так не уявляю, який буде результат. Тобто ви сказали про те, що зараз у вас творчість відбувається спільно зараз вже з чоловіком. Тобто також він творча особистість. Він творча особистість, але зараз працюю тільки я в цьому uh-huh. руслі. Він трошки іншим займається. Uh-huh. От. Тому так. Він допомагає мені. Угу. Як полтавська спільнота реагує на якісь нові проекти? От, наприклад, якщо ми говоримо про співпрацю там з дизайнерами, ви робите аксесуари, чи охоче, чи цікавляться наші жителі от саме такими хендмейд речами з вашого досвіду? Це цікавляться, чого ж не цікавитися. Це, ну, головне робити це якісно і щоб воно мені подобалося. А коли воно мені подобається і мені не соромно за свій продукт, то мені не соромно його продемонструвати людям. І реакція відповідна, позитивна. Угу. Розкажіть, чим любите займатись, окрім творчості? Чи, наприклад, творча особистість, вона творча у всьому? Ви завжди щось, якісь у вас ідеї з'являються? Чи все ж таки вам потрібен відпочинок якийсь, там, окремий період для того, щоб потім реалізувати це в творчості? Ну, звичайно, ну як, відпочивати потрібно, да, але там, коли проходить 3-4 дні, я вже сумую за тим, що от хочеться щось зробити. Ідей багато, просто не всі встигаю взагалі робити, хочеться ще там 3 руки і не спати. От. А так, просто творчий процес, він складнуватий, це не просто там взяти і пофарбувати стіну, да? Це треба подумати, розмістити, якось увійти в цей стан. І це займає певний час також, окрім того, що сама робота займає. Угу. А все ж таки, день народження Національної спілки художників України сьогодні. Я знаю, що ви також маєте певний стосунок, так, до цієї спілки. Розкажіть про це. Ну, я являюся членом молодіжної спілки художників України, називається «Друга неділя жовтня». От, дуже приємно бути учасником. Чи підтримує якось молоді дарування спілка художників? Ну, зручно дізнаватися про якісь пленери, виставки всеукраїнського характеру і брати в них участь. До речі, ви також брали участь, так, неодноразово саме у виставках? У виставках, у конкурсах. От нещодавно їздили в міські млиниці під Опішню. Угу. Там вони влаштовували пленер, присвячений Леоніду Сморжу. То дуже було цікаво, вони взагалі молодці, там вони так розвивають місцеве історію підтримують, це приємно. Цінно. Можливо, вже є якісь ідеї щодо нової виставки. Я знаю, що деякі художники вже точно знають тематику робіт, над якими вони будуть працювати, підлаштовуючи саме під певну там виставку. У вас такого немає? Звичайно, є. Планується проєкт. Інший він не буде схожий на те, що зараз представлено. Угу. Все, що я зараз можу сказати. Угу. Тобто поки що... Деталі ми потім, не дізнаємось. Так, деталі ні. Зрозуміло. Перед ефіром я помітила, що зараз дуже популярними є ось такі формати, менші формати картин. Це якось, це якийсь новий тренд, чи це виключно ваша ініціатива? Ну, по-перше, їх зручно робити вдома в будь-який час. Да? Це не треба їхати в майстерню. По-друге, їх легко транспортувати, відправляти Україною. Такі картини можуть бути в різних інтер'єрах, навіть невеличких, навіть не спеціально зроблених, можуть просто стояти десь на столі. Ну, тобто їх легше розміщувати вдома,
І їх легше, наприклад, їх можна відсканувати у такий формат і перевести в електронний вигляд. Угу. Мене завжди цікавило питання, от свою оселю художники прикрашають своїми роботами, чи це виключно окремо в майстерні вони зберігаються якось? Ну, частина ті, які в процесі, зберігаються в майстерні, але вдома в мене є свої роботи, я спеціально робила там таку велику абстракцію собі в інтер'єр. Ці також стоять, в принципі, на підвіконні, вони мені не заважають, я на них дивлюся. Угу. Прикрашають, якось додають настрою. Є якась так. Улюблена робота? Ну, ця мені подобається, те, що знизу. Угу, покажіть поближче. Нова, вона просто подобається мені по кольору. Такий, зараз мені щось такі подобається. Там червоні, коричневі, через там якісь такі зелені, змішані. Осінні, да. Не знаю, чому, не знаю. Угу. Жовтий також улюблений. Ну, ця і та, що вдома, але немає зараз. Угу. Показати. Мені теж дуже подобається взагалі квіти, от любов саме до такої тематики, звідки, чому малюєте саме квіти? Я не можу пояснити. Угу. Просто квіти, якісь... квіти, птахи, ну це ті, що маленькі, та. Мене якось надихає природа, надихають її форми, і цікаво на них дивитися і трошки переосмислювати. Надзвичайно, мені дуже хочеться побажати, щоб більше з'являлося робіт, тому що, чесно кажучи, мені теж дуже подобається такий стиль, я думаю, нашим телеглядачам також. І дуже хорошою ідеєю є функціональність мистецтва в тому плані, що необхідно робити якісь речі і поєднувати, щоб це не просто була, наприклад, картина, щоб це дійсно була річ, яка буде подобатись, яку будеш носити на собі. Тому я бажаю лише успіху і нових ідей, і нових співпраць. Дуже дякую. Ната Мікеладзе, нагадаємо, полтавська художниця, громадська активістка, надзвичайно креативна особистість. Сьогодні була в гостях нашої студії.